Мішки з насіннєвою картоплею вантажить волонтер Роман Богачаров. Овочі повезуть у село Вірнопілля Харківської області. Чоловік розповідає, це село було під обстрілами. Там проживав батько Романа. Все розбито, люди без світла, живуть на розбитих домівках або взагалі не в селі, десь там в городі. До повномасштабної війни Росії проти України у селі Вірнопілля проживали 750 людей. Жителів евакуювали через бойові дії, розповідає волонтер, керівник громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Олександр Попов. За його словами, жителі Вірнопілля повертаються, і волонтери «Мистецької сотні» почали регулярно їм допомагати. 7 березня ми побували там перший раз, подивились ці жахіття, в яких люди починають жити. На даний час це порядка десь 150-200 людей вже живе, повернулися назад. Чому ми взяли саме це село і чому ми ними опікуємося? Тому що зараз від них лінія фронту майже 70 кілометрів. Олександр Попов каже, людям почали допомагати з березня. Цього разу відправляють автомобіль в Шосте. Його завантажують будівельними матеріалами, зокрема ОСБ-плитами та цвяхами. Везуть генератор. Цемент, шифер, то, що треба, скажімо так, то, що зруйновано, трошки хоч якось накрити. Трошки ми веземо картоплі, бараболі, щоб люди могли засадити, тому що господарство в них не розміноване вже. Но є деякі, вони виділяють клаптики землі, де нема осколків, вони то, що вони бачать. Допомогу повезе волонтер Сергій Верхотуров. Чоловік розповідає, їздить у Вірнопілля вже не вперше. Каже, у село повернулися навіть деякі сім'ї з дітьми. Цього разу волонтери передають ліжечко для дівчинки. Сергій говорить, в яких умовах зараз люди там живуть. На вогнищі готують. Потреба є у всьому. І генератори, і балони, і газові маю на увазі, і одежа, і продукти. Все треба. І стройматеріали. На це все якось так от дивитись, тут дуже якось воно боляче, тому що скрізь там ж нема нічого. Ні хатів, ні школ. Олександр Попов каже, щотижня відправляють допомогу в село. Двічі на тиждень передають продукти військовим. Зараз везуть також автомобіль. Це волонтерські збори, це мистецькі збори, тому що ми називаємося «Мистецька сотня Гайдамаки». У нас є хлопці і дівчата, це відомі артисти в Хмельницькому, які роблять концерти, роблять збори. За словами Олександра Попова, волонтери возять допомогу також жителям села Велика Олександрівка, що на Херсонщині. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.